Перше, що я побачила, це Лана. Перше, що я побачила, це Лана з моїх батьків, де було розбите скло. Була кров, поруч стояв червоний Фольксваген і молодик з дівчиною, які посміхалися і спілкувалися з поліцейськими на «ти». Я не заперечую, я кричала, лаялася, в мене був шок. Ми з моїм чоловіком просили поліцейських, аби провели експертизу цьому молодику на наркотичні, алкогольні речовини в крові. Але він відмовився, а поліцейські не примушували. Але поведінка молодика була дуже неадекватною. Поліцейські мені сказали, що він стріляти не міг, бо пістолет розібраний був. На мене написали дві заяви, що я начебто її била, тобто звучить вона приблизно так. Невідома жінка, що кричала, нанесла вагітній забої, а інший, що я розповсюджую брехню і провокацію в інтернеті. Але це все неправда. Я єдине, що зробила, коли дружина Ігора почала ображати моїх батьків, я доторкнулася до її чола і сказала: «Думай, що кажеш». Вона почала на них лаятися, я маю на увазі його вагітна дружина. І дочка цього травмованого чоловіка доторкнулася до чола тієї жінки. Мовляв, думай, що кажеш. Але ні штовханини, ні бійки не було. Всі лаялися, поліцейські на це не реагували. Вона підійшла і почала з'ясовувати, що сталося. У неї був шок. Дружина Ігора почала ображати батьків Тетяни. І жінка у відповідь підійшла, як наче штовхнула її в плече. Зі словами: «Чого ти таке кричиш?» Було дуже смішно, коли ще не було ні дочки з чоловіком, і адвоката пораненого чоловіка. То Ігор з дружиною своєю весь час лаялися і погрожували, а потім, коли вже всі приїхали, то припинили. Нагадаємо, подія сталася 30 квітня, близько 15-ї. Сергій та Ольга Білі по дорозі додому раптово пригальмували, через що водію автівки позаду довелося різко зупинятися. За словами подружжя, після цього водій почав погрожувати, а на автозаправці наніс тілесні ушкодження Сергію Білому та пошкодив його авто. На місце події також приїхала і дочка родини Білих, нині учасник конфлікту Ігор Денисов, його дружина, що їхній адвокат на зв'язок з журналістами Суспільного не виходять.